Перш за все, чи всі погоджуються, що Зеленський та його команда систематично концентрують владу в одних руках, в руках цієї команди? Так, абсолютно точно. Очевидно. Всюди. Це стосується виконавчих органів, це стосується тих органів, яких ми хотіли б, щоб вони були незалежними. Правоохоронна система – це і НАЗК, це і все інше. Друге, чи тяжіють вони до оцього образу комуністичної партії? Так, тяжіють. Ми всі можемо пригадати оцю розправу з паном Разумковим в парламенті, коли кожен повинен був вийти та кинути камінь. Це було оце таке, знаєте, відчуття такого минулого, яке багато хто ще пам'ятає. Третє, чи критикують вони дуже обережно режими Лукашенка та Путіна? Чому дуже обережно критикують? Тому що вони такі, ух, погано, але мовчки заздрять. Тому що бачать, що о, там відбувається, там влада сконцентрована в одних руках, там президентська республіка, там все працює набагато краще. Що ж стосується сильної руки, а давайте подивимося, які взагалі є результати, щоб можна було сказати, от сильна рука, от подивіться люди, що вам від цього всього. А результатів нема. У нас є зараз два критичних виклики України, для яких для того, щоб протистояти цим викликам, у влади було все. Було гроші та час для підготовки до розвитку епідемії ковіду, був час та гроші для підготовки до опалювального сезону та підвищення тарифів. Де результати? Цих результатів немає. Ми зараз входимо в осінь з абсолютно, по суті, з абсолютно нульовою підготовкою і до одного, і до другого виклика. Де тут можна казати про сильну руку і чому вона має бути комусь приємна або симпатична? Ну, ніде не можна казати, тому що результатів немає. Тепер повертаючись до питання про те, що все велике і про велике будівництво. Ви знаєте, я думала, що це тільки мене обурює те, що всюди, де витрачаються державні гроші, президент пише «Велике будівництво іменем президента України». Виявилося, що не тільки мене. Є велика кількість людей в інтернеті, які зареєстрували петицію. Її підписало зараз 25 тисяч людей. І ми, як фракція «Голос», зареєстрували закон про те, що на кожному об'єкті, який будується за державні гроші, за гроші платників податків, повинні писати не за підтримкою президента України, а, можливо, за підтримкою президента України, за гроші платників податків. Я думаю, що це буде дуже важливим кроком для того, щоб кожен чиновник пам'ятав, що він працює не за якісь віртуальні державні гроші, і що президент витрачає не віртуальні державні гроші, а гроші людей, які їх сплачують. І потім повинні спитати, яким чином вони були витрачені.